Волинь сколихнула новина про трагедію у селі Тур. Як повідомили у Заболотівській громаді, 17 травня під час відпустки внаслідок пожежі трагічно обірвалося життя нашого захисника, жителя села Тур, Мрочко Анатолія Федоровича, 1977 року народження. Волинянин з 2022-го був мобілізований до лав Збройних сил та мужньо захищав нашу державу. Чин поховання захисника відбудеться у Свято-Микитівському храмі села Тур. Редакція телеканалу «Конкуренті» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого воїна.